До ведмежого притулку Домажир, що на Яворщині, привезли Потапа, так звати першого ведмедя, який тепер має спеціальний раціон та догляд. Везли чотирилапого аж із Чернівецької області. Він жив при ресторані у маленькій клітці із самого народження. Дев'ятирічний Потап після закриття закладу не мав де жити. Дім ведмедок ошукали активісти. Австрійська благодійна зоозахисна організація «Чотирилапи» разом із ветеринарами з Болгарії обережно перевозили чотирилапого вже у притулку. Він декілька днів проходив акліматизацію у спеціальному контейнері. Зараз почувається добре, для нього готують спеціальні розвиваючі ігри. Нагадаю, притулок для ведмедів Домажир ще на стадії будівництва, його планують відкрити вже цієї осені. Там житимуть 30 звірів, які раніше перебували у власності жорстоких господарів. Ми випустили його у вольєр. Він перший раз побачив, як це можна прогулятися і потертися спинкою об дерева. Він акліматизовується, ми підбираємо йому меню. Ми вже плюс-мінус склали йому його меню. Найбільше він любить апельсини, не любить огірки. Поласував він рибою дорадо.